І ось питання. Якби сам вчитель цієї школи не написав у соцмережу про ситуацію, що склалася, то ніхто би не дізнався про те, що сталося з Діаною. А скільки ще таких випадків вже було і може бути в країні? І як зупинити цю хвилю дурості дорослих та цькування дітей? Це тема для розмови з Оксаною Макаренко, радницею міністра освіти та науки України. Вітаю вас, пані Оксано. Вітаю. Дякую, що прийшли поговорити про цю дуже непросту тему. Ваш коментар, от взагалі, чому такі випадки цькування дітей дорослими можливі у наших школах і найстрашніше? Чому вчителі не тільки не зупиняють час від часу цей булінг, а навпаки от йому сприяють, беруть у ньому участь? Ну, мені здається, що те таке нам спадщина дісталася від старої системи освіти, ще з радянських часів вона склалася, і тоді суспільство більше толерувало до таких, ну, випадків, які зараз вже класифікуються як жорстоке поводження з дитиною. Там поставили в кут дитину, і це нормально, там виховні накричали процеси, на де? Дитину, і правильно, і не треба було вчителя дратувати. Зараз суспільство, ну, як на мою думку, знизився поріг толерантності до таких дій. Вже якщо дитину не випустили в туалет, це катування. І там цілий перелік дій вже в нормативні документи вписані. Кабміну, Міністерство освіти, закон по антибулінгу лежить в парламенті. Там прям адміністративна відповідальність і матеріальна є, і кримінальна є за такі дії щодо дитини, жорстоке поводження. Ну, і це добре. І це насправді добре, що батьки стають на захист своїх дітей, що вони починають не мовчати. І якби вчитель не написав в соцмережі, все одно б ця історія набула розголосу через те, що мама ступилася за свою дитину, через те, що вона написала скаргу і в управління районної освіти, і директорові про те, що її дівчинку образили, бо питання ж не в торті, розумієте, не в тому, що вони їли. Хоча я категорично проти, щоб їжу приносили в клас, бо вона може, по-перше, бути не дуже свіжа, можуть діти отруїтися, комусь може не можна їсти через здоров'я, можуть бути хвороби, вони не обов'язково мають всім про це говорити. Не в торті. До речі, я вже говорив, тут ціна питання всього-навсього 50 гривень, які батьки не здали у фонд класу. Взагалі, що робиться з цими поборами? Ну, то фонд класу здають, то фонд школи. Взагалі не можна заборонити ці сірі побори у школах? Ну, ніде не дозволені сірі побори у школах. Якщо з такими випадками стикаються, коли вимагають кошти. Тобто не можна, зараз на сьогодні законодавством не заборонено благодійні внески, да? Як такі. Якщо ти дуже хочеш покращити матеріальний стан школи і от нема, ну, от дуже хочеш, ти можеш ви це зробити. Ви розумієте, в наших школах але це тільки, дуже хочеш але означає але примусом. Тільки безгодівково, тільки на добровільних засадах і тільки, ну, або на рахунок районного управління освіти з цільовим зазначенням використання цих коштів, тоді вони нікуди більше не можуть це використати, або через благодійний фонд. Але ви праві в тому, що багато зловживань навколо цього, багато років освіта не дофінансовувалася, сформувалась ганебна практика, коли батьківські комітети, які мали би ставати на захист дітей, які би мали сприяти розвитку закладу, так як вони задумувалися, перетворилися на такі колекторські компанії, які вибивають кошти з батьків, і не всі собі це можуть дозволити. Вибачте, іноді до маразмів доходить. Був випадок, коли в садочку збирали на айпеди випускникам. Ну, хто це може таке вигадати і хто це потягне з людей? Так, добре. Що робити батькам у таких випадках цькування, про які ми щойно розповідали? Так ще в тому випадку, якщо ще й директор школи, наприклад, покриває такі випадки. Це ж не питання поліції, погодьтеся. Що робити батькам? По-різному. По-різному, дивлячись, яка ситуація. Якщо ситуація лежить в морально-етичній площині, так, коли це перший випадок, коли дитина втрапила, ну, підпала під приниження. Це не гарно, це погано. Але я б так вчинила. Я б підійшла спочатку до вчителя, спитала, чому вона так робить, і послухала, що вона відповідає. Якщо вона вибачилась, ну, і дійсно щиро розкаялася, це одна історія. Якщо ця ситуація повторюється, вона наполягає, що вона права, і це методи виховання, тоді треба йти до директора. Якщо директор не може вжити ніяких заходів або, ну, не реагує, треба написати письмову схему
скаргу в управління освіти. Якщо ситуація більш критична, ну, є якась загроза здоров'ю дитини або здоров'я життю дитини, бо вона може тривати певний час, і булінг завжди дуже негативно, ну, впливає на дитину, і це така статистика жахлива, що потім дітям важко соціально адаптуватися, і вони мають занижену самооцінку, і можуть навіть, ну, накласти на себе руки. До речі, а як допомогти правильно дитині? Ось ще важливе питання. Тоді є різні речі, починаючи від телефону довіри, куди можна потелефонувати, отримати психологічну допомогу, закінчуючи правоохоронними органами, які мусять втрутитися. І зараз є такий експеримент, там поліція закріплена за певними школами, територіями, вони обходять, щоб не допустити таких вже надмірних випадків, як було в Керчі, прикладом. Коли, ну, коли вже людина психологічно настільки була розгнівана, що взяла у руки зброю. Щоб повторювалися такі історії, дійсно. Тому є декілька профілактичних мір, які запобігають. Це зміни програм навчання вчителів, це дистанційні курси по антибулінгу, по інклюзії, до речі, ці діти теж в зоні ризику, в першу чергу, щодо цькування. І тоді є багато дуже матеріалів, готується зараз тобто, тренінгів. Тобто проблема серйозна, і потрібно нею в першу чергу займатися. Системно, і придивлятися як системно. До вчителів, так, напевно, школа була і до дітей. Безпечною. Я дякую вам за цю непросту розмову, за ці відповіді. Ви дуже багато нам роз'яснили. Оксана Макаренко, радник міністра освіти і науки України, відповідала на мої питання. Ще раз дякую.